31,5 тисяча гривень. Саме стільки коштує найдорожчий квадратний метр нерухомості у Харкові. Це ціна на житлову площу в новобудовах біля станції метро «Наукова» та «Ботанічний сад». За даними експертів, на проспекті Гагаріна, Полтавському шляху, Холодній горі, Баварії чи Салтівці квадратний метр обійдеться майже вдвічі дешевше – в середньому у 17 тисяч гривень. Самі низькі ціни зараз в районі ХТЗ, Московський проспект, Рогань. Тут квадратний метр стоїть 11 500 гривень за квадратний метр. Ну і також район Окружної. Валерія працює риелторкою понад 2 роки. Дівчина каже, значний попит останнім часом мають квартири у районі ХТЗ. Если же люди предпочитают себе брать жилье под жизнь, они рассматривают более тихие уголки. Вроде как бы и возле метро, ну, в пешей доступности к метро, но и чуть-чуть подальше, чтобы не было постоянных вот движений, как бы, которые происходят возле проезжей части, возле дороги и так далее. Но, естественно, конечно же, чем ближе к метро, тем дороже сам новострой. Валерія застерігає, останнім часом у Харкові побільшало охочих нажитися на чужому майні. Щоб не потрапити на гачок аферистів, дівчина рекомендує користуватися послугами фахівців, які перевіряють документи як власників квартир, так і забудовників. Якщо там продається квартира в центрі міста, двохкімнатна, з шикарнішим ремонтом, вона стоїть 30 тисяч, то це явно аферист. Таких цін просто не буває. Вот. Якщо ви вирішили вже все-таки самі покупати, то потрібно ізначально добре ізучити весь ринок, розуміти, де, як, що, по чому продається, тільки потім вже йти на покази, вже оставляти якісь задатки і взагалі проводити зділки. Аналітик Олексій Карпушенко розповідає, у зв'язку з нестабільним курсом гривні цієї весни не слід чекати значного підвищення цін на житло. Вот напрямую, сегодня повысился курс доллара, и завтра цены скакнули, нет. У застройщика весь определенный резерв, который они могут использовать. Невыгодно застройщикам задирать цены сильно высоко, потому что люди покупают квартиры, и продажи, ну, если не остановятся, то сильно упадут. Всем выгодно продавать, людям хочется покупать новостройки по недорогой цене. Руслана Богдан та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».